У Кривому Розі у притулку для тварин виявили сказ. Заразитися могли близько сотні безхатніх тварин, яких завезли туди на стерилізацію. Чи є загроза поширення інфекції у місті, знає Всеволод Прокоф'єв. Це так званий центр гуманного поводження з тваринами. Сюди безпритульних собак звозять на стерилізацію, а потім відпускають. Минулого місяця один з псів раптово помер. Запідозрили сказ. Было высказано предположение по поведению, по состоянию собаки, что она больная бешенством. Соответственно, ветеринары сделали то, что им положено по регламенту, взяли пробы, анализы, соответственно, потом биологические материалы уже, когда здесь получили подтверждение, были переданы на Дніпропетровск. Обласна держпродспоживслужба підтвердила сказ. Притулок закрили на карантин. Але інформація про це набула розголосу тільки зараз. Согласно правилам карантинного поводження, никакое перемещение с территории не разрешено. То есть только по территории. Завозить мы не можем, вывозить не можем. Соответственно, все эти заявления, которые заходят к нам по предмету отловить, простерилизовать, мы просто ставим график. Наразі у центрі перебувають 90 собак. Животные, которые содержатся, они привиты. Непосредственно те животные, которые имели контакт и могли быть заражены больным животным, они привиты по неблагополучной схеме. Значит, в помещениях этого предприятия проведена дезинфекция. Животные поставлены на клинический огляд. Усі 11 тварин, котрі перебували у контакті з зараженою собакою, зараз ось у цьому приміщенні. Вони відокремлені від решти питомців і доступ до них закритий. Нових випадків сказу не зафіксували. Якщо протягом наступного місяця симптомів не виявлять у решти собак, карантин скасують. І тварин після стерилізації відпустять. Всеволод Прокоф'єв, Віктор Степанов. Деталі.